Які компоненти можуть бути в компості? Різні органічні компоненти, тобто природні. Це рослинного походження, тваринного, рибного, якесь сміття, все, що може перегнивати. Також туди можна додати попел, туди можна додати щепу, туди можна додати листя, різні матеріали, які можуть швидко перекласти. Не можна, я не рекомендую туди додати папір із глянцевих журналів, якихось оцей різнокольорових. Там є велика кількість шкідливих відходів. По-перше, вони будуть погано розкладатись. По-друге, там буде надлишок різних важких металів, і вони погано впливають на мікроорганізми. Ну, я не знаю, для чого ці журнали роблять. Вони дуже неекологічні, неприродні. І насправді є дуже цікавий напрямок в системі моди. Вони вже починають говорити про те, що ці журнали повинні бути екологічні, щоб їх могли розкластись в ґрунті. Ну, тобто є такий напрямок і з цим працюють. Тобто ми повинні підбирати матеріали, які можуть розкластись то природним шляхом ферментування. Друге, вони повинні бути безпечні як для тих, хто працює, як для ґрунту і як для рослин. Ну, якраз пан Іван говорив, що в органічному сертифікованому виробництві дуже уділяється увага, щоб ми компонентами, які ми використовуємо, не привели до шкоди як ґрунт і як продукцію. І це є важливий фактор. Хочу згадати по Говарда, сера Говарда, який перший, в принципі, в 20 столітті зробив твір, який назвав він, де описав систему компостування. Це було зв'язано з його діяльністю в Індії. Він досліджував сільське господарство в Індії, побачив, що одні регіони мають більше врожайності, а інші менше. І для того, щоб їхня колонія, це була британська колонія, була збільшена урожайність, було видано такий посівник і поширено. Але цікаво, що цей посівник насправді зробив поштовх для більшості науковців, навіть в радянській школі. Я знаходив твори, які посилалися на нього ще до початку Другої світової війни. Десь вони показували метод, який, в принципі, описав Говард. Тобто інформація розходилась. Він дав поштовх і він розповів метод, який би я назвав сендвіч-метод, коли ми використовуємо пошаровий різний матеріал. Це було зв'язано з тим, що люди не вміли перемішувати, але вони розуміли, що нам треба різні компоненти змішати так, щоб вони розклали. Але що він рекомендував? Він чітко сказав, що ми повинні робити пошарове від легкодоступних компонентів до важкодоступних. Наприклад, зелені рослинні рештки він збільшив. Він показав, ми робимо шар 15-20 сантиметрів для того, щоб це було збагачено кількістю азоту. Потім додаємо коров'ячий гній, різні компоненти 5 см, додаємо трохи різних природних мінералів, і таким шаром ми створюємо сам бурт або таку бурт, да, називається 1,5 метра. Для того, щоб почати створювати бурт, він рекомендував внизу викласти гілками для того, щоб в нас було стікання води. Бо якщо вода в нас стоїть в нижніх горизонтах, це приводить до неправильного компостування та розвитку гнилистих бактерій. Тепер давайте розберемося більш детально. У нас по компонентам. У нас в науці розділяється три компоненти в основному. Перший його називається з високим вмістом вуглецю. Це ті матеріали, які мають високий вміст вуглецю, а мало азоту. Які це? Давайте, щоб ми не говорили про аналізи, про все. Це солома, це листя, це торф, це дерево, якесь щепа, кора. Тобто це те, що має високий вміст вуглецю, приблизно від 200-300 кількість молекул на одну молекулу азоту. Що відбувається? Цей матеріал дуже повільно компостується. Для того, щоб бактерії його розклали, нам треба, щоб бактерії використовують азот. Вони шукають його і використовують потрошку, з'їдаючи. Тобто, ну, хто бачив, як повільно розкладається, наприклад, солома, яка лежить на поверхні, вона може розкладатися рік, а може й два, а деревина ще більше. Другий, в нас є компонент, який має високий вміст азоту. Це ті компоненти, в яких, наприклад, азоту буде більше, але не більше, ніж вуглецю. Тобто, ну, нема такого субстрату, де азот буде більше, а вуглецю менше. Тобто він, в принципі, буде швидко згорати. Ну, якщо візьмемо пташиний посліт, там значно до 10%, 10 до 1 може бути вуглецю. І ви знаєте, що якщо велику купу пташиного посліту скласти, він може загорітись. У нас такий був принцип в Хмельницькому. Привезли, висипали купу пташиного посліду, да, був запах, це одне неприємність, друге, він загорівся.
просто горів, димів, і це приїжджали пожежники і тушили. Це говорить про те, що інтенсивне розкладання азотних оцих складу органічних рештук, і це приводить до того, що азоту багато. І третій компонент, це називають додатки, це різні природні мінерали. Знову ми повинні розуміти, що ми повинні знати, які це природні мінерали, щоб вони не забруднювали важкими металами. Особливо це стосується попелу або золи в промислових масштабах. Дуже часто великі підприємства спалюють шолуху від соняху, і там можуть бути різні важкі метали, приводити до забруднення. Оці три компоненти. Ми повинні запам'ятати прості речі. Є ті, яких більше велика кількість вуглецю, є азоту і є додатки.